Нормандський формат є головним важелем для припинення агресії проти України. Такої думки дійшли Володимир Зеленський і президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Лідери провели коротку зустріч у Японії і погодили, що перемови лідерів четвірки мають відбутися якнайшвидше, повідомляє про це прес-служба глави української держави. Володимир Зеленський наголосив, що офіційний Київ виконав свою частину для відновлення роботи у нормандському форматі.